16 жовтня з 8 ранку без світла залишилось 272 тисячі споживачів Миколаївщини. У Миколаївобленерго повідомили, що аварія сталася на високовольтних мережах. Кароліна працює у кав'ярні, каже, причину відключення світла не знає. У 8 годині відімкнули. Поки немає світла, працюємо на генераторі. З цим ми вже стикалися, коли були відключення влітку. Тому працюємо. Це б'є по карману, по кишені. Ну, що робити? Треба працювати. За словами очільника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, аварія не пов'язана з бойовими діями. Через відключення світла у місті не працюють точки набору очищеної води. Світла немає також у супермаркетах, розповідає місцева жителька Альона. В центрі виключили світло буквально у 8 і у 9 включили. Зараз світла немає, зараз працюють генератори. Не знаю, мабуть, якісь поломки. Прес-секретарка комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Катерина Висоцька повідомила, після відновлення електропостачання продовжив роботу електротранспорт у Миколаєві. Станом на 12:30 тролейбуси та трамваї рухаються за своїми маршрутами. Технічний директор «Миколаївобленерго» Михайло Білас каже, на ремонтні роботи знадобилося 4,5 години. До пошуку та усунення пошкодження було задіяно 6 бригад, оперативно-візні бригади, виробничі бригади. Михайло Білас говорить, причина пошкодження високовольтних мереж буде відома протягом 5 робочих днів після обстеження мережі комісією «Миколаївобленерго». Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.